Привіт, друзі! Який же смачний сьогодні рецепт я підготувала для вас. Я сподіваюся, що ви оціните, вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Обов'язково про результат напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Ну, а якщо цікаво і вам, давайте готувати. Таку досить велику цибулину я подрібнюю невеличким кубиком і відправляю на розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії. Обсмажую до золотистого кольору. А тим часом подрібню шампіньйони. Або ж використовуйте будь-які гриби, які ви маєте. Опенькі, білі, маслючки – все смакує дуже-дуже смачно. Як тільки цибулька підзолотилася, відправляю сюди подрібнені шампіньйони. Обсмажую декілька хвилин. Тим часом я підготую м'ясо. Сьогодні я використовую куряче бедро. У мене домашня курочка. Знімаю шкіру, ну і, звичайно, видаляю кістку. Можете використовувати і куряче філе. Взагалі, яке у вас м'ясо є, таке використовуйте. Нарізаю також невеличкими шматками. Поки я нарізала м'ясо, у мене випарувалася вся жидкість із грибів з цибулькою. Відправляю м'ясо і тушкую. Тушкую це все разом приблизно хвилин 15. Час від часу помішую, ну і, звичайно, доводжу до смаку. Солю. Додаю перець. І більше ніяких спецій. Хочеться відчувати смак курки та грибів. По закінченню я ще додала 1 столову ложку домашньої густої сметани, або ж додайте грамів 30 вершкового масла. Тоді аромат буде ще більш насиченішим. Все готово. Викладаю в тарілку, нехай схолоне. Тим часом я відварила картоплю і роблю пюре. Дивіться, відварювала картоплю до готовності, але всю воду не зливаємо. До картоплі додаю шматок масла і перець. Ну і, звичайно, картоплю, коли варилася, я підсолила. Нам потрібно приготувати смачну пюрешку. Друзі, точні пропорції будуть написані і в відео, і в описі під цим відео. Все підготовила, нехай трішки схолоне, а я взбиваю яйця з сіллю. До начинки я вирішила додати ще твердого сиру. Дуже подобається, коли пиріжки посмажаться, сирок буде тягнутися, але це вже по бажанню. Якщо не маєте, не використовуйте. Все підготовлено і тепер формуємо наші ліниві пиріжки. Я сьогодні взяла 2 досить великих лаваші, або ж можете використовувати білу квадратну вафлю. На цю порцію піде, якщо невеличкий лаваш, то 3 штуки буде достатньо. Змащую це все половиною картоплі, але картопля у мене була злегка теплою. Завдяки цьому вона гарно розподілялася по поверхності лаваша. І викладаю ось таким чином начинку. Тепер стараємося щільно згорнути рулетом. Як ви замітили, я один край картоплею не змащувала для того, щоб у нас вийшов щільний рулет. І тепер нарізаємо на ось такі пеньочки. Ми колись цю страву називали пеньочки з сосискою. Колись готували вафля, сосиска в яйці – одні з найулюбленіших моїх пиріжків, а тепер таку страву обожнюють мої діти. Паралельно я поставила сковорідку, щоб розігрівалася, а тепер кожен пеньочок змащуємо в яйці і відправляємо на розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії. Смажу все на середньому вогні до золотистого кольору. У нас всі продукти готові, тому дуже довго готувати не треба. Як тільки побачили, що сир розплавився всередині, це буде замітно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готують таку закуску у вашому регіоні. Вафля з картоплею з сосискою. Мені дуже цікаво, якщо готують, то пишіть, де саме. Все, пиріжки готові, обсмажила з обох сторін, знімаю на паперовий рушничок, щоб лишня олія залишилася на ньому.
і можна куштувати. Подивіться, яка величезна порція у нас вийшла. Дуже смачні, легкі в приготуванні пиріжки, обожнюють всі, і дорослі, і малі. Я люблю готувати, тому що готується все досить легко і просто. Ви можете таку страву приготувати і просто так, тому що це смачно і ситно, і до святкового столу подати, тому що це цікаво. Ну а я сподіваюся, що і вам цей рецепт сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей! Готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!